Наші щирі вітання шанувальникам одеського спорту, про новини якого і піде наша традиційна розмова у найближчі 15 хвилин. Сьогодні у програмі збірна Одеської області з вільної боротьби здобула перемогу в загальнокомандному заліку чемпіонату України. Жіноча волейбольна команда Юрінського «Хіміку» обігрує на виїзді Житомирське «Полісся» та Тернопільську «Галичанку». Гандбольний клуб «Одеса» впевнено перемагає на власному майданчику Запорізький «Мотор Політехнікум» та гарантує себе участь у фінальному етапі вітчизняної суперліги. Друге у поточному сезоні одеське чоловіче баскетбольне дербі в рамках вітчизняної суперліги знову залишається за чинним володарем Кубку України. А тепер безпосередньо перейдемо до цих подій. Збірна Одеської області з вільної боротьби здобула перемогу в загальнокомандному заліку, завоювавши 4 медалі на чемпіонаті України, який відбувся в Харкові. Переможцями змагань у ваговій категорії до 79 кілограмів став Василь Михайлов, тренер Андрій Панаїтов та Петро Карабаджак, який є кандидатом на участь в Олімпійських іграх. А також Магомед Закиріїв, тренер Костянтин Станков та Анзор Мальцагов, який виступає в категорії до 97 кілограмів. Василь Михайлов всіх своїх суперників переміг до Старкова. Почергово Петра Литвинюка, Вадима Караваєва, Вадима Куриленка, Євгенія Дубового і в фіналі В'ячеслава Копотя, завершивши сутичку красивим перекатом. Магомед Закиріїв свою перемогу, до речі, в олімпійській категорії вирвав на останніх секундах фінального поєдинку із Муразім Чедвідзе. Фінальний поєдинок вийшов дуже напружним та емоційним. Так, на останній хвилині одесит лідірував 4-3, після чого суперник пішов в атаку. Судді довго, майже 6 хвилин, переглядали відеозапис і в підсумку за 5,6 секунди до завершення вперед вийшов суперник 5-4. Але і цього часу вистачило Магомеду зробити кидок, за який йому було присуджено 2 очки. 6-5 – важка і дуже важлива перемога Магомеда Закиріїва. Ставши чемпіоном України в олімпійській категорії, він отримав певні шанси взяти участь у відборі на Олімпійські ігри. Бронзові медалі чемпіонату України звоювали Семен Радулов, тренер Андрій Панаїтов в категорії до 74 кілограмів, та Володимир Буруков, тренер Георгія Банджі та Іван Петков в категорії до 61 кілограму. Свої перемоги в медальних поєдинках вони здобули достроково. Семен над своїм земляком Алі Закиріївим, а Володимир над Микитою Савченком. Нагадаємо, що європейський відбір з вільної боротьби відбудеться вже з 18 по 21 березня в Будапешті. Вдало з'їздила до міста Житомира волейбольна команда Юрінського спортивного клубу «Хімік». Минулого укенду підопічні Євгенія Ніколаєва тут провели 2 гостєвих поєдинку 8-го туру жіночої суперліги. Перший ігровий день багаторазові чемпіонки України проекзаменували місцеве Полісся. На відміну від гри між цими командами в першому колі, цього разу юрінські волейболістки впевнено переграли свого суперника, дозволивши йому лише в одній із партій набрати більше 15 очок. В усіх 3 зіграних ігрових відрізках перевага команди з Одеської області не визивала жодних сумнівів, що красномовно підтвердили їх підсумкові цифри – 25-18, 25-13 та 25-15, які трансформувалися у загальну перемогу нашої команди 3-0. Кращим снайпером «Хіміка» в грі проти Полісся стала Катерина Фролова, яка набрала 12 очок. Вона ж відзначилася і в окремих елементах. Тричі вдало зігравши на блоку та стільки ж разів принесши очки своїй команді з лінії подачі. А вже наступного дня команда Євгенія Ніколаєва не менш впевнено провела зустріч проти Тернопільської «Галичанки». Для того, щоб поповнити свою командну скарбничку 3 заліковими очками, юрінським волейболісткам знову знадобилося зіграти мінімальну кількість партій. Причому належного опіру з боку своїх суперниць наші дівчата майже не зустріли. 25-14 та двічі по 25-12, які знову перетворилися на суху перемогу 3-0, яка стала 43-ю поспіль для «Хіміку» над Тернопільською «Галичанкою». Кращим снайпером у складі переможниць стала Євгенія Хобер, в активі якої 14 набраних очок. На блоці 4 рази відзначилася її одноклубниця Юлія Микитюк. Щодо турнірних показників юрінської команди, то вона продовжує знаходитися на 2-му місці жіночої суперліги, маючи у своєму активі 11 перемог у 13 зіграних матчах. Вже на цьому тижні підопічні Євгенія Ніколаєва в місті Кам'янське проведуть ще 3 гри чемпіонату України, двічі зігравши проти Запорізької «Орбіти» та одного разу проекзаменувавши Слобожанську «Аланту». З впевненої перемоги розпочав новий спортивний рік представник Південної Пальміри у чоловічій суперлігі гандбольний клуб «Одеса». 23 січня підопічний Михайло Щукіна на майданчику спорткомплексу Одеського національного політехнічного університету приймали запорізький колектив «Мотор Політехніка».
Після зимової перерви, яка в поточному чемпіонаті України тривала рівно місяць, дуже цікавим було дізнатися про фізичний та функціональний стан одеської команди, оскільки їй вже зовсім скоро доведеться взяти участь не тільки у вирішальній стадії змагань вітчизняної суперліги, але й в національному кубку, до якого вона, як минулорічний фіналіст, приєднається на стадії 1/4 фіналу. Гру проти команди із Запоріжжя, яка завітала до Одеси, займаючи п'яту сходинку турнірної таблиці, підопічні Михайла Щукіна розпочали дуже потужно, повівши у рахунку 4-0. Вдалий старт господарі майданчику забезпечили один з майбутніх героїв зустрічі – лідер атак одеситів Дмитро Коваленко, а також його партнери-одноклубники Віктор Маламан та Степан Ніколюк. У подальшому фаворит протистояння, а ним був саме одеський клуб, продовжував диктувати свої умови на ігровому майданчику. Причому підопічні Михайла Щукіна успішно діяли не тільки у своєму нападі, але й у захисті, де діями партнерів впевнено керував голкіпер Одеси Ігор Судовцов, який провів один з найкращих своїх матчів у поточному сезоні. Наш воротар, якому 20 січня виповнився 21 рік, робив не тільки яскраві сейви, але й встигав роздавати результативні передачі та власноруч двічі розписався у воротах запорізької команди у першому таймі. Ця сукупність факторів дозволила гандболістам одеського клубу ще до перерви зробити вагому заявку на перемогу, закінчивши перший тайм за рахунку 19-9 на свою користь. Я замітив, що ребята посерйозніше віднеслись к этим новогодним канікулам. Вот. Ну, я так рад, їх хочу поздравити, і все, тому що у нас вийшло завершення року. Ну, вроде вийшла хороша гра. Вот. Ну, і сьогодні. Звісно, не мешало б виділити особливо. Ну, правда, вони справились, тактична була установка там. Много лягло все, конечно, на Коваленко. Спасибо, и вратари удачно отыграли сегодня. Это в протоколе ляжет, еще где-то ляжет. Вот. А команда все-таки, она, ну, гандбол 7-7 играет. Это, я думаю, каждый свою лепту внес. Положительно. По перерві ситуація на ігровому майданчику майже не змінилася. Одесити продовжили грати у своє задоволення і зберегли приємну для себе різницю у рахунку до самого кінця матчу. При цьому тренерський штаб господарів зумів задіяти у грі майже всіх своїх гравців, які були заявлені на цей матч. Фінальна сирена зустрічі оповістила всіх його учасників про 8-му перемогу гандбольному клубу Одеса в поточному чемпіонаті чоловічої суперліги з рахунком 36-26. Найрезультативнішими гравцями у складі переможців стали Дмитро Коваленко, який закинув супернику 12 м'ячів, та Степан Ніколюк, який став автором 7 влучних китків. У гостей найкориснішим гравцем матчу став Ілля Близнюк, який зумів 10 разів засмутити господарів майданчику. Їхав в Одесу, ми не були фаворитами цієї гри, тому чудо було чекати, мабуть, где-то самонадіяно було. Що стосується гри, то, к сожалению, у нас нічого не вийшло. Очень большая разница сказалась в физических кондициях. Все-таки команда Одессы поопытнее, посильнее. И мы, к сожалению, ничего не смогли сделать в защите. От этого и результат. Перемога гандбольного клубу Одеса над запорізьким мотором політехнікою достроково гарантувала підопічним Михайла Щукіна третю сходинку турнірної таблиці за підсумками регулярного сезону та участь у фінальному етапі чемпіонату України, старт якого запланований на 13 лютого. Правда, до цього одеситам необхідно буде дограти 2 своїх пропущених гостьових поєдинку проти своїх сусідів із Южинського Портовика, а також столичного ЦСКА ШВСМ. Однак, поки що невідомо, в які терміни відбудуться ці матчі. В баскетбольному чемпіонаті України серед чоловічих команд Суперліги відбулося друге у поточному сезоні Одеське обласне дербі. На ігровому паркеті Юрінського палацу спорту «Олімп» місцевий хімік приймав баскетбольний клуб Одеса. Незважаючи на різну полярність поточних місць, які команди займали в турнірній таблиці, перша половина цього протистояння, хоча і символічно, але залишилася за підопічними Олега Юшкіна, які виграли дві чверті – 23-21 та 20-19. Хімік традиційно робив наголос на грі у 3-секундній зоні, де результативно відпрацьовував тандем Саліван-Нельсон. Тоді як у Одесі відмінний старт матчу видав Юрій Кондраков, який, реалізувавши за першу чверть 4 з 4 триочкових, допоміг своїй команді виграти стартовий відрізок гри. Після великої перерви результативність суперників значно впала.
«Хімік» продовжував гнути свою лінію, тоді як в Одесі в другій частині матчу значно поменшало сил. Команда Олега Юшкіна, у якої впав відсоток реалізації, набрала лише 11 очок за третю чверть, тоді як тріо бігменів «Хіміку» Вайнелович, Нельсон, Саліван продовжувало робити різницю у цьому матчі. Протримавши 30 хвилин у рівній грі, одесити банально втомилися у фінальній частині і, відпустивши суперника у 14-й хвилинці, зазнали чергової виїзної поразки. Юрінський «Хімік» переміг баскетбольний клуб «Одеса» з рахунком 85-75 та подвоїв перевагу в сезонній серії. Найкращими гравцями матчу стали у господарів Райан Саліван, на особистому рахунку якого 29 очок та 17 підбирань. У складі одеситів варто відзначити Юрія Кондракова, який набрав 25 очок, реалізувавши при цьому 7 з 10 триочкових китків. Мені вдалося зіграти більш сконцентровано, дорожити м'ячом, попасти відкриті броски. Ви знаєте, це теж іноді буває в планах. «Хімік» грав, особливо вторую половину, дуже агресивно в защиті. Дуже, знаєте, так от мене приятно удивил и вдохновил капитан Саня Рябчук, который, во-первых, великолепно отзащищался, во-вторых, вдохновил команду, скажем так, своей энергией на очень и очень агрессивную работу и защиту. Просто молодец, во многом благодаря его вот таким вот, ну не скажу, что героическим, но очень высокопрофессиональным действиям. Команда в целом «Хімік» грала очень-очень агресивно в защите и очень грамотно в нападении. Я не буду скрывать, у нас команда, которая имеет определенные слабые стороны. «Хімік» не то, что их нашел, он их знал, потому что я прекрасно знаю, что они готовились, разбирали. Вот, и они постоянно били в наши эти слабые места. То есть показатель 29 очков Саливана и 20 очков Нельсона. Мы комбинировали защиту, пробовали так и так, но потом все-таки по большому счету с этими двумя парнями не справились. Я очень рад этой победе. Сегодня была отличная вторая половина. Ну, окей, отличная, я никогда не доволен. Но скажем так, что нормальная вторая половина. По защите. Я не могу сказать, что и первая половина была как бы какие-то большие провалы по защите. Юра Кондраков сегодня включил режим, я не знаю кого, вообще реально молодец, хороший, очень тяжелые броски забивал. Если бы, может быть, в первой половине где-то он промазал бы эти броски, то была бы, может, немножко другая бы и первая половина. Но есть как есть, это уже история. Я рад этой победе, рад тому, что сегодня Саша Ковлер вернулся в команду, он не провел с нами ни одной тренировки, пустил его немножко в игру, просто чтобы Виталик там где-то отдохнул, потому что он сейчас пока один. Но рад, что он вернулся и потихонечку сейчас будет уже восстанавливать свои кондиции, потому что я как бы на него рассчитываю. Молодец Вадик Козак, отыграл свои 10 минут отлично, то есть как бы защита, да, безусловно, там какие-то ошибки, что-то есть, но молодец. Ребята молодцы, стояли на правилах. Не останавливаемся, двигаемся вперед, смотрим только вперед и будем готовиться максимально к каждой игре. И сейчас у нас непростой выезд, Тернополь, Будивельник. Сейчас надо восстановить силы эмоционально, физически, залечить, залезать раны и готовиться дальше. Свої наступні ігри другого кола чемпіонату України обидва наші клуби проведуть наприкінці січня місяця, а саме 28 та 30 числа. Всі терміни «Хімік» та «Одеса» по черзі зіграють в гостях проти Тернополя та столичного будівельника.